епоху цифровізації шахраї намагаються вигадувати все новіші та підступніші схеми. Мета – видурювання грошей, персональних даних, а у майбутньому – можливий шантаж. Через те, що значна частка дітей наразі мають вільний доступ до інтернету та не завжди добре обізнані у кібербезпеці, саме діти та підлітки стали однією з найвразливіших категорій для шахраїв. Люди користуються онлайн-платформами, відповідно, на цих онлайн-платформах можуть бути шахраї, зареєстровані. Відповідно, вони розміщують оголошення з приводу продажу товару, якого в наявності в них немає. Людина скидує шахраю або на потерпілому, потерпілий скидує шахраю на картковий рахунок кошти і, відповідно, товар не отримує. Це найпоширіший вид шахрайств на даний час. Під цим соусом пропонують заробіток. Наші громадяни намагаються, так як складне питання зараз у нас з роботою, цікавляться цим заробітком. На початковому етапі навіть їм проплачують певні суми незначні. Це може нараховуватися там 100, 200, 300 гривень. В подальшому пропонують послуги з приводу викупу певних лотів, потім пропонують інвестувати певні кошти в розкрутку тих або інших брендів і під цим соусом видурюють в довірливих наших громадян безпосередньо кошти на власні карткові рахунки або підконтрольні. Суми збитків, завданих такими маніпуляціями через мережу, складають сотні тисяч гривень. За фактом такого шахрайства вже відкрито декілька кримінальних проваджень. Та на одну особу. На одну особу. Так, найбільше в нас було 700 тисяч. Є питання таємниці слідства, і до кінця говорити ми не можемо. З популяризацією електронної валюти шахраї вигадали і тут спосіб незаконно привласнити ваші фінанси. Тому почали створювати сервіси, через які ви начебто маєте змогу у декілька разів збільшити чи то пришвидшити ваш дохід. Фінансові піраміди – це коли пропонують заробити миттєво кошти, пропонують брати участь у формуванні якихось там купівлі-продажу біткоін, цифрових грошей або там самого безпосередньо біткоїна або іншої цифрової валюти. І під таким приводом заволодіють коштами безпосередньо потерпілої сторони. На теренах Закарпатської області фіксують випадки вчинення шахрайських дій через мережу, проте більшість аферистів, що намагаються у незаконний спосіб заволодіти коштами, не проживають на території обслуговування кіберполіції краю. У зв'язку з великими міграційними процесами, які відбуваються на сьогоднішній день на території України, можуть бути злочинці, зловмисники з-за кордону. Були задокументовані багатоепізодні факти злочинної діяльності. Також нами були безпосередньо затримані особи, які причетні до скоєння злочину даної категорії і, відповідно, поміщені згідно рішення суду до ізоляторів тимчасового тримання, і вони чекають своє рішення. Нещодавно працівники кіберполіції затримали шахраїв, які займалися продажем військового обладнання. Фігуранти встановлювали ціни на товари, вартість яких починалася від 20 тисяч гривень. Двоє співмешканців, чоловік і жінка, організували дану протиправну діяльність. Була задокументована їхня протиправна діяльність, задокументовано сам факт того, що їхніми жертвами стали близько 40 осіб, в тому числі військові, в тому числі і волонтери, які допомагають на армію. Вони пропонували шоломи, вони пропонували військову амуніцію. Особи, які об'єктивно підозрюються в скоєнні злочину, вони є місцеві мешканці. Щодо потерпілих, то 80% потерпілих – це є не мешканцями Закарпатської області, це є мешканці з України. Психологи пояснюють, що шахраї діють в першу чергу на довіру. Перший признак, що повідомлення містить фейкову або ж неправдиву інформацію – нечітке формулювання повідомлення. Дурні чекають везіння, а везучі сподіваються на себе. Тобто легкі гроші, вони завжди легкі гроші. І якщо нам говорять, що скиньте зараз маленьку суму і ви заробите велику суму, це вже є момент сумніву. Ну, люди не вміють сумніватися, люди, як правило, довіряють, і вони потім від того всього і потерпають. Треба реально розуміти, що я від результату чекаю. Ще раз таки кажу, ми не керуємось емоціями, ми керуємось мисленням. І коли ми починаємо обдумовувати, що від нас хочуть, що від нас чекають, відповідно, і ми починаємо сумніватися. Якщо шахрайська схема передбачає спілкування з жертвою, то на вас намагатимуться тиснути. Квапитимуть у прийнятті рішень та ставитимуть одне і те ж питання по кілька разів.
якщо ми вже розуміємо, що нами маніпулюють, що нас намагаються в чомусь переконати, що нас агітують по відношенню до чогось, це вже дуже хороший дзвіночок, бо ми вже не попали на гачок. Працівники кіберполіції наголошують, що власна безпека – це в першу чергу відповідальність кожного. Тому потрібно перевіряти платформи та джерела, куди ви хочете перерахувати кошти. Ніколи не надавайте особистих даних підозрюваним особам та не намагайтеся знайти легкий заробіток, де начебто нічого не потрібно робити, аби отримати великі суми коштів. Безкоштовне сир є тільки в мишоловці. Тобто збитки будуть завжди. Якщо ми хочемо щось отримати, отримати безкоштовно, де то по акції, або нам дають можливість заробити кошти, коли ми не прикладаємо зовсім жодних зусиль. Варто додати, що усі факти, пов'язані з шахрайством, розслідуються за статтею 190 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за таке правопорушення – позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна.